Офіційною пропозицією туристичних агенцій є «Іспанська ніч», що включає виставу з участю наїзників та коней, а також виступ самодіяльних танцюристів, які завзято виконують фламенко та народний танок пасадена. Пригощають сангрію, яленою поросячою ніжкою та сиром. Розвага емоційно помірна. Зовсім інша справа – лицарський турнір. Тут, вболіваючи за свого лицаря, можна виплеснути геть усі емоції. Не бажано лише кидатись куркою, пляшками та вступати в бійку із супротивною стороною. На додаток можна позмагатися з професійними танцюристами на витривалість у нічній дискотеці. Решта вільного часу – за вашим бажанням. Традиційно у кожному готелі щовечора влаштовують свої розваги та концертні програми. Барселонські фонтани, що були вбудовані у 1929 році, зовсім юні у порівнянні зі спорудами минулих століть. Проте захоплення вони викликають не менше. Музика, світло, вода зливаються в одне ціле, а сама вистава розгортається на фоні вечірньої Барселони. Чудернацький калейдоскоп вогнів, розмальовуючи водяні потоки, несе глядачів у далекі дитячі мрії.